Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на ростову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. 600 квадратів у вогні. У Хмельницькому горів полігон твердих побутових відходів. Меланома – стоп. Хмельничани безкоштовно обстежили родимки в міському управлінні охорони здоров'я. Новини спорту. 200 спортсменів з України, Молдови та Польщі приїхали до Хмельницького на всеукраїнський турнір з вільної боротьби. Під домашній арешт взяли двох хмельницьких поліцейських, яких вчора затримали в обласному центрі. Про це повідомила речниця Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Людмила Рябчук. Слідчого головного управління Нацполіції в Хмельницькій області та керівника одного з підрозділів цього відомства підозрюють в одержанні неправомірної вигоди, вчиненого групою осіб. Правоохоронцям загрожує позбавлення волі строком від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Наразі обох чоловіків відсторонили від посад. Правоохоронці встановили, що зловмисники розробили схему незаконного отримання неправомірної вигоди за сприяння в ухиленні від призову та проходження військової строкової служби. Обох затримали після зловмисників затримали після одержання неправомірної вигоди у розмірі 1300 доларів США. Наразі обом оголошено про підозру у скоєнні злочину. 40 випадків захворювання на кір за тиждень зареєстрували на Хмельниччині. Як повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер, серед інфікованих 22 дітей та 18 дорослих. Найбільше хворих – в Полонському, Дорожнянському, Старосинявському та Волочиському районах. Буквально вчора була сводка в Мінздрав. Ми вже маємо 242 захворілих на кір. З них 107 дорослих і 135 дітей. Іде підйом. В першому кварталі цього року, тобто січень-березень, в нас зареєстровано 149 випадків кору. За цей же період минулого року було 0 випадків. Як пояснила Лариса Калінар, кір спалахує з періодичністю у 5-6 років. Попередній на Хмельниччині зафіксований у 2012 році і тривав майже 2 роки. Полегшити перебіг захворювання може вакцинація. Наразі в області ін'єкцій вистачає, каже епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександр Мирний. Є 8 тисяч доз. За словами посадовця, сьогодні в Україну надійшла нова партія вакцини – це 800 тисяч доз. Наступного тижня їх розподілять по області. Безкоштовно обстежували родимки сьогодні в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Акція відбулася в рамках Дня діагностики меланоми. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача, в установі такий захід відбувся вперше. Подробиці далі в сюжеті. На годиннику 9:30 у коридорі міського управління охорони здоров'я зібралось понад 20 людей. Серед них Людмила. Каже, про акцію дізналась від доньки. Бачу, що у мене щось появилося, якісь інородні тіла на тілі, і я прийшла, хочу знати, що це таке. Аби не стати пацієнтом онкодиспансеру, треба вчасно звертатись до медиків, якщо родимка здалась підозрілою, пояснює лікар-онколог Вадим Бойко. Родинка має бути правильної форми. Тобто, чи вона кругла, чи овальна, ну, вона має бути правильної форми. Якщо її форма змінюється, це перша ознака того, що треба звернутися до лікаря. Якщо вона починає змінювати колір, вона була звичайна коричнева, там, чи темніша, чи світліша, це великої ролі не грає. Но в ній почали з'являтися якісь нові вкраплення. Чи вона почала змінювати колір, теж треба звернутися до лікаря. На меланому хворіють незалежно від віку та статі, аналізує Вадим Бойко. Я не можу сказати, що вона займає великий відсоток. Тобто це в середньому 5-7% зі всіх новоутворень на шкірі, але вона з кожним роком її кількість збільшується. І по всіх статистичних даних до 2025 року вона збільшиться на приблизно 20-25%. Перевірити родимки краяни можуть у районних та міських лікарнях. Сьогодні ж у рамках Дня діагностики меланоми в приміщенні міського управління охорони здоров'я родимки перевіряли вперше, розповідає його очільник Борис Ткач, щоб, каже, популяризувати знання про небезпеку меланоми. Меланома – це високозлоякісна пухлина, яка може давати і метастази в різні органи, і в головний мозок, і в легені, і в нирки. І це може закінчитись дуже так
нехорошим результатом. Консультуватись потрібно і треба, щоб бути настороженими. Крім того, бажано людям уникати таких, в кого є багато родиму, прямого сонячного світла, тому що якраз під дією сонячного світла йде от перетворення меланоми. За словами завідувача хірургічним відділенням номер 1 обласного онкодиспансеру Ігоря Дробнера, від початку 2018 року на Хмельниччині діагноз меланома поставили 17 жителям області. Стільки ж хворих було зареєстровано в аналогічний період минулого року. Загалом на обліку в обласному онкологічному диспансері наразі перебуває 712 хворих. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Пожежа на полігоні твердих побутових відходів сталася вночі 20 квітня у Хмельницькому. Про це повідомив заступник начальника оперативно-координаційного центру обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрій Дідур. Вогонь поширився на 600 квадратних метрів, повністю загасили пожежу о 4:38 ранку, каже Андрій Дідур. 2:21 ночі до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про виникнення пожежі на місцевому сміттєзвалищі. До місця пожежі оперативно-координаційний центр було направлено відділення першого державного пожежного рятувального загону на 4 автоцистернах, а також автоколінчатий підйомник та рукавний автомобіль. До гасіння пожежі залучено 37 чоловік особового складу. Оперативними діями пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити розповсюдження пожежі на більш велику площу. Зупинили пожежу в тих масштабах, які вона була набута до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. За словами керівника прес-служби обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрія Козака, травмованих на пожежі не було. Причина загоряння встановлюється. За останні 5 років на Хмельницькому міському полігоні твердих побутових відходів сталося понад 10 пожеж, каже Андрій Козак. Основна причина їх виникнення – виділення горючого газу метану з пластів сміття. Горіло сміття і в селі Паньківці Білогірського району. Займання сталося вчора, 19 квітня. Про це повідомив Андрій Козак. За його словами, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Ви дивитеся новини. Далі анонс їх другої частини. 250 тисяч на благодійність. Гроші на апарат ранньої діагностики слуху збирають волонтери у Хмельницькому. Коли в твій дім прийшла війна, художню стрічку про АТО «Тримай біля серця» презентували в обласному центрі. Новини спорту. 200 спортсменів з України, Молдови та Польщі приїхали до Хмельницького на всеукраїнський турнір з вільної боротьби. Гроші на обладнання для Хмельницької обласної дитячої лікарні збирають волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Акції на допомогу українським медичним закладам благодійник організовує 13-й рік поспіль, розповідає її координаторка на Хмельниччині Наталія Шмурікова. Цьогоріч для обласної дитячої лікарні планують закупити апарат для ранньої діагностики слуху. Його вартість – 250 тисяч гривень. Хмельничанка Катерина – мама 7-річної дівчинки з вадами слуху. Розповідає про те, що дитина не чує, запідозрила на першому місяці життя дитини. Дівчинку обстежили місцеві лікарі. Діагноз встановили столичні медики. В Києві сказали, що таки справді не чує. Поставили діагноз тугоухість третього ступеня. Не чує вона і досі. Реабілітація триває досі, ми тим займаємось активно. Я вивчаю жестові мови, щоб була можливість спілкуватися з дитиною. Нині в області на обліку перебуває понад 500 дітей з вадами слуху, каже головний педіатр Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Лариса Добровольська. Ще 150 маленьких краян потребують слухопротезування. Статистика також невтішна по захворюванню дітей з органами слуху. У нас збільшується дітей, які мають приглуховатість або тугоухість, або діти, які взагалі не чуючи. Ця кількість могла би бути меншою, каже отоларинголог обласної дитячої лікарні Герман Брухнов. Якби захворювання вчасно діагностували. Щороку за допомогою дитячих отоларингологів в області звертається 4 тисячі пацієнтів. Наразі в обласній дитячій лікарні немає повноцінного лор-відділення. Із профільного обладнання тільки акустичний апарат. За допомогою цього апарату можна визначити патологію середнього вуха, перевірити прохідність, починаючи від барабана і перетинки до продовгостого мозку. Навіть деякі пухлинні процеси ми можемо запідозрити. Сучасний апарат для ранньої діагностики слуху в обласну дитячу лікарню планують закупити волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», каже координаторка акції на Хмельниччині Наталя Шмурікова. Вартість такого апарату
становить 250 тисяч гривень. Для Хмельницької області цілком доступні кошти. Якщо кожна людина по одній гривні, хтось більше кине в скриньку, ми можемо такі кошти назбирати і такі апарати для нашої Хмельницької обласної дитячої лікарні придбати. Долучитись до збору грошей можуть усі охочі, каже Наталя Шмурікова. У неділю, 22 квітня, волонтери благодійного фонду «Серце до серця» із скриньками вийдуть на вулиці Хмельницького. За зібрані тут кошти і придбають обладнання для обласної дитячої лікарні. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий, Олександр Горішевський та Володимир Паламар. Новини «Поділля-Центр». Конкурс серед жінок військовослужбовців медичної служби відбувся нині у Хмельницькому 15-му гарнізонному будинку офіцерів. За звання «Берегиня в погонах» 2018 боролися 8 учасниць. Як розповів начальник Хмельницького військового госпіталю Сергій Мельник, це регіональний етап змагань. Їхня переможниця візьме участь у всеармійському конкурсі, який відбудеться у Трускавці. Більше розкаже Юрій Курочка. Старший солдат Лілія Гордієнко бореться за звання «Берегиня в погонах» 2018. Жінка працює медсестрою у Хмельницькому військовому госпіталі. Ми не тільки є медичними сестрами, ми є і мамами, і дружинами. Ми стараємося якби відповідати за все і допомогти всім. Разом із Лілією Гордієнко в регіональному конкурсі беруть участь ще й семеро її колег. За умовами змагань жінки демонструють фахові знання, а також творчі здібності. Представник журі Петро Павленко зізнається, обирати кращу з кращих буде важко. В першу чергу звертати увагу на професійну підготовку. Кожна сестра, вона на своєму місці повинна бути спеціалістом. Першу чергу. В Україні конкурс «Берегиня в погонах» проводять другий рік поспіль, розповідає начальник Хмельницького військового госпіталю Сергій Мельник. Наші дівчата-військовослужбовці можуть показати не тільки, які вони гарні господині, але які вони професіональні спеціалісти своєї справи, як вони виконують її повсякденні, як вони її виконують в районах проведення антитерористичної операції. Перемогла у оригінальному конкурсі «Берегиня в погонах» року 2018-го медсестра отоларингологічного відділення Хмельницького військового госпіталю Інна Стельмах. Вона представлятиме Хмельницьку область на всеукраїнському етапі змагань. Він відбудеться у третю неділю червня у Трускавці. Юрій Курочка, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». У Хмельницькому відбувся прем'єрний показ фільму «Тримай біля серця». Це художня стрічка українського виробництва, що розповідає про події 2014 року, відколи на сході країни розпочалася війна. Презентувати фільм до Хмельницького приїхали режисер Валерій Шалига та продюсер Василь Медяний. Валерій Шалига розповів, кінострічку створено на реальних подіях. На прем'єрі побувала і наша Ольга Нісміянова. У Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка прем'єра на екрані вітчизняний художній фільм, що розповідає про українсько-російську війну. Серед тих, хто відвідав кіносеанс, офіцер Олексій Наконечний. Армієць служить в одній із частин обласного центру. Каже, понад 80% її особового складу побували у зоні АТО. Був там і Олексій. І люди звикли, що все тут спокійно, тут не стріляють, тут нічого не зривається, тут немає такого ризику. І люди живуть своїм звичайним життям. Вони забувають про те, що хлопці багато, і хлопців, і дівчат на сході захищають наш спокійний сон, наше спокійне життя тут. Стрічка «Тримай біля серця» про родину колишнього армійця Сергія Вітрука. Спочатку воєнних дій на сході держави чоловік вирішує добровільно повернутися в армію. Режисер фільму Валерій Шалига розповідає, консультантами були бійці АТО Андрій Гишпаль і Роман Смішний. Тож багато сцен із власного досвіду хлопців. Крім того, Андрій зіграв і одну з ролей – вояка із позивним «Полтава». В принципі, він нічого не грав, він заново, як він сказав, ще дуже складно, тому що на передовій він один раз це пережив, а тут доводилося кілька дублів переживати. Там були сцени деякі, де загинули його друзі. І от це переживати знову, оскільки він це бачив своїми очима, це, звичайно, дуже складно для нього. Стрічку знімали місяць. Ще більше року пішло на її монтаж, каже режисер. Всеукраїнська прем'єра відбулася у столиці торік у жовтні. З тих пір кінофільм побачили жителі Вінниці, Чернігова, Житомира, Львова і Тернополя. «Тримай біля серця» – це фільм пам'ять і фільм пожертва, стверджує Валерій Шалига. Як це поєднати смерть, радість, мир, війну, так? От в нашому фільмі ми намагалися це зробити, ці паралелі, і в чомусь не дорікаючи, не це, але акцентуючи, щоб кожен для себе міг зрозуміти, де ти зараз, або хоча б ти
в думках можеш бути разом з тими людьми, які зараз на передовій. У фільмі маленька донечка героя дарує татові квітку, прохаючи тримати її біля серця. Цю фразу винесли у назву, але назва має значно ширше поняття, каже Валерій Шалига. Тримати біля серця можна все те, що тобі саме дороге. Це і дім, і родина, і батьківщина. Тобто тримати треба ближче до серця те, що ти захищаєш. Хмельничани та гості міста можуть переглянути стрічку до середи 25 квітня. Сеанси щоденно о 17:30. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби стартував сьогодні у Хмельницькому. У змаганнях беруть участь 200 спортсменів з України, Молдови та Польщі. Змагаються борці вільним стилем, здав призи Павла Олійника, колишнього спортсмена обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, а тепер заслуженого майстра спорту України, чемпіона Європи та неодноразового призера чемпіонатів світу з вільної боротьби. Сам спортсмен на турнір не приїхав, у даний час він готується до чемпіонату Європи. За змаганнями стежила наша Світлана Боробок. Хмельничанин Микита Шворик свою першу сутичку виграв чисто технічно на туше. Я взяв прийом речах і його перевернув. Микита Швора каже, для нього Павло Олійник – приклад для наслідування. Теперішній чемпіон тренувався в цьому залі обласного центру фізвиховання учнівської молоді з віку Микити, говорить наставник заслуженого майстра спорту України Микола Тарадай. Павло Олійник займався в мене з першого класу. Звичайно, я пишаюся з Павлом Олійником. Серед досягнень 20-річного Павла Олійника – перемога континентальних змагань та неодноразові призові місця на чемпіонатах світу. Щоб зійти на такі спортивні вершини, каже Микола Тарадай, треба системно працювати. Він був трудяга від початку до кінця, як кажуть. На відкритий всеукраїнський турнір із вільної боротьби до Хмельницького приїхали 200 спортсменів з України, Польщі та Молдови. Тренер з Польщі Даніель Піхоцький каже, завжди залюбки приїжджає на змагання в Україну. Сала дуже гарна, дуже сильно тут подобається, їм рівень спортсменів сильний, і вони хочуть ще сюди приїжджати, набиратися. Пан Даніель говорить, подолав зі своїми спортсменами 1500 кілометрів задля серйозних спарингів, бо в Україні і найбільше в Хмельницькому сильна борцівська школа. Що підтвердила перша сутичка польського спортсмена Куби Пшебульського. Хлопець зазнав поразки від українця з різницею 7 балів. Турнір триватиме 2 дні. 200 учасників – це 28 вагових категорій. І стільки ж буде переможців і призерів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу. Гарних вихідних.